Збірна України. В воротах Олександр Шовковський. Другий номер – Андрій Несмачний. Третій – Олексій Гай. Четвертий – Анатолій Тимощук. П'ятий – Володимир Єсерк. Шостий – Андрій Русов. Дев'ятий – Олег Гусів. Десятий – Андрій Воронін. Тринадцятий – Дмитро Чигринський. П'ятнадцятий – Тарас Медалік. Дев'ятнадцятий – Максим Корінченко. Головний тренер національної збірної України Олег Блохін. Ще раз, як виконують цей стандарт наші футболісти, на яку ми не встиг зараз дову передачу. У воротарський майданчик збірної Франції в високому стрибку намагався французи. Частенько помиляються підопічні Раймона Доменека при передачах. Наголошуємо на цьому. Метрів з 22. І повтор, ще один повтор. І це наші суперники. Ну давайте от стежити. Так, це передача. Ні, все ж таки удар по воротах. Безпеки для нашого голкіпера не становить. В Ланзі зараз був Вільям Галас. Рібері, він пробиває. Пробиває, проте не точно. Звичайно, це вболівально дає, що все бачив Олександр Шовковський. До того ж удар, як кажучи, не вийшов. Захисту просто не встигли своєчасно переміститися на праву половину поля. Такого збірна України. Олег Косів, передача під удар. Ще один удар. Ні, не вдалося. Просить Воронін продовжувати так у нашої команди Тарас Михайлик. І не вдалося йому перекинути м'яч захисники. І одразу хочу зазначити, що небезпечний момент Олександр Шовковський браво зіграв. Зараз відмінно просто клепся у повторі. Побивав цей момент. Так, це чотири захисники. Я захисників один форвард, другий безпечний момент. І Шовковський знову зреагував. Дивимося в повторі зараз цей момент. Вдало зіграв на другому поверсі, але це вже буде надзвичайно небезпечно, потрібно триматися. Рикошет від Чигринського, удар по воротах, і Шовковський блискуче. Намертво він зафіксував цей м'яч. Чомусь повтор, ну це провал, безперечно провал нашого захисту, оперативний простір у Молода і удар. Перейшли на праву половину поля, контролюють м'яч, довга передача на лінію штрафного майданчика, виходить з воріт Шовковський. Необачно, мені здається, необачно вийшов зараз наш голкіпер. Можливо, не варто було б цього робити. Давайте дочекаємося повтору. Ну тут, звичайно, провалилися, безперечно провалилися насамперед наші центральні захисники. Зіграли в лінію, не підстрахували один одного. Ну, не встиг. Немає у наших хавбеків. От зараз небезпечна передача на Анелька. Він обіграє Русова, удар! І другий гол влітає в ворота Олександра Шовковського. Ну тут уже, так би мовити, на класі. Давайте подивимося ще раз. І знову між двома захисниками центральними опинився Ніколя Анелька. І знову розташувалися чомусь в лінію наші центральні захисники. Забувши про таке поняття як підстраховка, дозволили Анелька прийняти. Рам проводить уже 129-й, якщо не помиляюся, матч у складі національної збірної. Ще один небезпечний удар і знову Рібері зараз. Можна віддати в центр, ні, передачу в штрафний майданчик. Ну що, можливо, буде? Усім гол. Хто проб'є, хто нас завдасть завершального удару, Андрій Несмачний. Ні, точно сильно, але... Сісе, простріл. Сильно, і тут нікого з партнерів немає. Надто сильно було пробито. І в цей момент лунає фінальний свисток арбітра сьогоднішньої зустрічі. Який засвідчує те, що українці поступилися. Поступилися на... Стад де Франс з рахунком 0-2.